17 команд на старті традиційної міської спартакіади з гирьового спорту. Студенти-учасники відрізняються за своїм віком і майстерністю. Проте усіх них поєднує любов до здорового способу життя. Олексій Клоков щойно встановив свій особистий рекорд. Підняв дві гирі, кожна вагою 24 кілограмів, аж 25 разів. Хлопець мріє стати кандидатом у майстри спорту. Більше всього важлива техніка. Тут не так важлива сила і тілосложення, як сама техніка. Якщо ти робиш правильно, ти менше сил тратиш і виходить більше, кращий результат отримуєш. Євген Зінченко вже досвідчений спортсмен. В своїй перемозі не сумнівався. Юнак – представник відомої спортивної династії гировиків. Папа мене почав привчати. Здесь, а 6 років, почав приучать к спорту, маленькие там гантельки, гирки, и так оно потихонечку начал заниматься, за ним смотреть, как-то так понравилось, и понимаешь, что спортом надо заниматься. Это намного лучше, чем пить, курить, быть наркоманом, как бы. Спорт, ну это жизнь, как бы. Надо заниматься, себя улучшать, розвивати, бути сильним. Протягом змагань кожен з учасників мав за 10 хвилин підняти якнайбільше гирю вагою 24 кілограми. Чемпіонів визначили в двох видах програми – штовхання і ривку. Спортсмени кажуть, гирьовий спорт лише на перший погляд – справа проста. Насправді ж він потребує фізичної сили, спеціальних навичок і майстерності. Взагалі, от многі кажуть, всі бачать гирьовика, думають, що там бал стоїть. Ні, це ближче туди, до легкої атлетики, це силова виносливість. Силовая выносливость, работа на разы – это циклический вид спорта. Тут должен быть сплав силы и выносливым. Тут нельзя быть сильно сильным и сильно слабым, но при этом надо быть выносливым. Окрім нагород і призів, учасники турніру отримали заряд бадьорості і наснаги. А семеро кращих представлятимуть Дніпропетровщину на чемпіонаті України з гирьового спорту. Він незабаром відбудеться у Житомирі. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».